Паска без білого цукру, яєць та тваринного молока. Альтернативні паски для веганів випікає тернополянка Надія Шушайло. Жінка розповідає, першу таку паску спекла минулого року. До цього, каже, раніше ніколи не готувала великодньої випічки. Я подумала, що було б класно спробувати зробити паску, але багато знала людей, які не їдять цукру. Там мої друзі, які по стану здоров'я не можуть їсти цукор, молочні продукти. І сама захотіла таку корисну. Для цього, каже, створила власний рецепт великодньої випічки. Всі продукти, от ті, що є в класичній пасті, я старалася замінити на інші. Наприклад, молоко я замінила на рослинне. Жир, чи масло, чи сметану, яку додають до паски, на кокосову олію. Цукор білий на кокосовий, він не так піднімає рівень цукру в крові, тому ця паска така корисна. І мак. Для паски Надія використовує суміш цільнозернового борошна та рисового. Замість дріжджів додає трохи розпушувача та соди. Сухі і вологі інгредієнти змішує окремо. Кокосове масло розтоплює. Вона виходить дорожча, ніж звичайна паска, тому що тут йдуть зовсім інші продукти. На формочку 9 см, така середнього пасочка розміру. Приблизно виходить 150-180 гривень собівартості. Для аромату у тісто тре цедру лимона, також додає трохи соку. Він має погасити соду, пухкість дати. Всі інгредієнти змішує. Готове тісто переливає у форму. Пасочка вже готова. Випікається при температурі 160-170 градусів, хвилин 40-30. Готовність перевіряємо на суху шпажку. Ось така вийшла всередині пасочка, вона пухкенька, схожа на бісквіт і дуже-дуже макова. Для прикраси Надія використовує крем на основі кокосових вершків і горіхів кешю. Замість цукру тут мед. Прикрашаю не тільки зверху, а начиняю ним ще серединку. Можна зробити крем на ваш смак, якщо ви любите, наприклад, яблуко з корицею можна. Це більш десерт, ніж традиційна паска. Традиційні паски прикрашають звичайним тістом в формі пташок, хрестиків, косичок. А так як в мене така трошки альтернативна паска, я її прикрашаю барвінком і ось такими яєчками з корисного шоколаду. Я візьму її в гості, коли буду йти до близьких або до друзів. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.